Носоль – чистий ніс, здоровий ніс. Шановні глядачі, історичний момент. Тільки заради ЖВЛ Богдан Юсипчук погодився вийти на цей червоний хідник під таку музику. Я б назвав це не історичним моментом, а смертельним номером. Ну, добре, годі жартувати, ми до вас з серйозною ексклюзивною новиною. Навіть не здогадуєтеся, хто от-от по-справжньому одягне на себе фату і почує весільний марш на власному святі. Готові? Барабанний дріб. Анна Трінчер! Відомій блогерці, акторці і співаці після півроків стосунків освідчився коханий теж блогер Олександр Волошин. Який він влаштував для Анни сюрприз? Яку обручку подарував? І коли ж, власне, весілля? Все побачило і дізналося тільки ЖВЛ. А тепер побачите і ви. Не встигла восени 2021-го Анна Трінчер прокричати на весь палац Україна, що хоче каблучку на безіменному пальці. Ти хочеш заміж? Так! Як за місяць це сталося? Трінчер офіційно наречена. Всі ридають вокруг, така да! Чому пропозиція руки та серця мало не викликала в співачки панічної атаки? Ну так, либо панічна атака, либо падає на коліні. Про яке весілля мріє наймолодша наречена українського шоу-бізнесу? У мене було таке длинне плаття, яке зривало, а там під низом чолочки і такий боді красивий. Та чому через освідчення від Трінчер відвернулися рідні? Ні бабушка, ні мама, ні тітя, вони не підтримали мене. Дивіться далі! Ексклюзивно для ЖВЛ! Усі ми пам'ятаємо культовий серіал «Школа», який запалив зірку Анни Трінчер. Через раптову та гучну телепопулярність тоді дівчинка не змогла відсвяткувати випуск, адже всі друзі та однокласники від неї відвернулися. Відтоді дівчинка виросла, заявила про себе як співачка і блогерка, та навіть встигла стати нареченою. Я сказала «на». Тепер Трінчер – 20-річна трендсеттерка та діджитал-принцеса з багатомільйонною аудиторією в інтернеті, а її наречений – бізнесмен, який у свої 24 уже заробляє десятки тисяч доларів. Та за сумісництвом блогер, відомий своїми скандальними витівками з поліцією та відібраним айфоном. Сьогодні Анна Трінчер та Олександр Волошин вперше запрошують журналістів до нової винайманої квартири на Печерську, щоб розповісти свою лав-сторі, яка розпочалася, знов-таки, завдяки соцмережам. Ну, так получилось, что создавался первый TikTok-хаус в Украине. Это такое сообщество креативных людей, которые снимают на площадке TikTok. Дівчина з характером одразу зачепила Сашка. Але сама Трінчер не з першого разу дала згоду на стосунки. Каже, приглядалась та випробовувала на стійкість, бо після роману з відомим режисером, який був старшим на 20 років, хотіла серйозності, а не коротких інтриг. У нас було 3 попытки, да, начать отношения. Собственно, я с первой попытки сказала Саша. С третьей получится, Бог любит троицу, я люблю ее. Причем, что у меня фамилия 3, Трінчер. И у меня 3 августа день рождения. Я думаю, ну блин, число 3 счастливое. У пари було багато романтичних та вишуканих побачень. Величезні оберемки квітів, коштовні подарунки. Однак найяскравішою була одна з перших зустрічей. Тоді Аня остаточно підкорила блогера. І вона сиділа, знаєш, так граціозна, як кошка, так це зацепила. І все, я такий, типу, вау. Влюбився просто в уверенність в моменті, да, в позу, в таку граціозність. Про свої стосунки, що розпочалися навесні, пара, яка ділиться зі своїми підписниками мало не кожним кроком, мовчала аж 2 місяці. Кохані зізнаються, що найцінніше все-таки хотіли вберегти від непроханих порад. Чому скривали? Тому що у людей, коли вони слышать про личну життя, є така негативна особливість – влізати в неї.
Але з таким способом життя грати друзів було непросто. Доводилося йти на хитрість та казати, що спільні поїздки лише заради контенту. И наше утро начиналось так, что я снимаю сториз, как я... Нет, Саша снимает сториз, как он стучится ко мне в номер, в котором мы живем вдвоем. Да, мы вот такой немножко театр разыгрывали. Да, мы ехали уже в Одессу отдыхать, и у нас был президентский люкс. Мы не могли как бы сказать, что мы приехали на рекламу. Наприкінці літа 2021-го закохані вирішили жити разом. Побут, каже пара, на стосунках не відобразився. Молоді та заможні наречені на таких дрібницях не зациклюються. Ресторани та помічники – їхні найліпші друзі. Да я не готовлю, конечно, господи, хочу быть. Я максимум, что сначала порежу свои ногти, а потом дойду до помидора. Мы нашли классный ресторан, где очень вкусная овсянка, мы обожаем там завтракать. Ідеальний тандем усе-таки знаходить причини для сварок. Щоправда, конфлікти в пари теж на теми специфічні. Ось, наприклад, коханих мало не розлучила підготовка до відео в TikTok. Это супер дурацкая ситуация. Мы делали инфоповод в TikTok, сращивали наши ногти. И мы сидели на сращивании 7 часов. Соответственно, конечно, сидеть 7 часов в неудобной позе, ну, вывело нас из себя. И мы поругались просто на ровном месте. Я даже, у меня где-то есть видео, где я иду такая заплаканная и говорю: я не позволю ни одному мужчине нарушить мои границы. Я сильно независима. Та все-таки жодні діджитал-негаразди не розлучили пари, яка дійшла до заручин всього за півроку стосунків. Аня так мріяла про обручку, що 3 місяці поспіль щодня прокидалася з цією заповітною мрією. Саме про каблучку Cartier. Я просипаюсь утром. Ну, так, це утрировано, звісно, але приблизно це було реально отак, знаєш, просто. Мої очі і отак от просто. Врешті-решт, Сашко наважився та вирішив зробити омріяну мить якомога масштабнішою. Це й підвело блогера. На освітченні планувалося ціле байк-шоу. Та хтось із власників сталевого коня обмовився в інтернеті, що Трінчер стане нареченою. Інформація миттю дійшла до мами та бабусі співачки. І ця звістка їх шокувала. Так, окрім батька, який зрадив родину, Аня втратила і підтримку рідних, які завжди були з нею. Почалися дзвінки з претензіями. Я не ожидала тебе такого, як ти могла. На свадьбу можете не приглашати, щось в такому духі. Рідні не повірили словам Ані, що вона ні сном, ні духом про освідчення. Не вірила в реальність усього навколо і сама дівчина, яка каже, що найголовніший сюрприз в її житті було зіпсовано. Та не аби ким, а рідною мамою. Я говорю: мам, ну ти що, серйозно? Ви тільки що з бабушкою спортили мені найважливіший сюрприз в житті? Та перед Сашком дівчина і знаку не подала. Грала за правилами сюрпризу до останнього. Та проблема була в іншому. Через бурхливість різних емоцій у співачки могли початися панічні атаки, які переслідують Трінчер з літа 2021-го. Думаю, так, либо панічна атака, либо падаю на коліні. Всі ридають вокруг, така «да!» І зажигається стенд такий огромний, де підсвічується «да». Тобто варіанта «нет» не було. Влітку 2022-го вся прогресивна молодь українського блогерства гулятиме на тусівці в Волошиних. Так-так, саме на тусівці, бо пишних гулянь та церемоній пара не планує. Трейдерською. Да, ну... Хочеться якого-нибудь гротеска, да? Тобто, щоб це не було в лучших традиціях англійської сім'ї, а щоб це було как-то так кринжово, да. Хочеться даже вместо букета бросать что-то другое. Про поповнення в молодій родині ще не йдеться. Трінчер каже, що фокусується зараз на кар'єрі та робить неочікувану заяву. Я поки взагалі child free, от у мене така позиція. Я не представляю, що має случитися в моїй житті, щоб я повністю акцент з себе змістила на другого чоловіка. Є ж сурогатне матерінство. Щодо несприйняття рідними її заміжжя, Трінчер зі сльозами на очах говорить, що її коханого Сашка найдорожчі зовсім не знають. У житті він не такий, як у соцмережах. Співачка навіть пісню про це написала. Хай кажуть, не моє, а я лише тебе. Ні бабушка, ні мама, ні тьотя, самі близькі люди, які повинні бути в цей момент рядом, вони не підтримали мене. Але Аня вірить, що до церемонії вона ще має час переконати рідних у правильності свого вибору.